Ганна Рубіс – фотограф-любитель. Займається 1,5 роки. Найбільше любить знімати людей. Про виставку дізналася з соцмережі Facebook. Дуже гарні роботи, мені дуже подобається. Найбільше я полюбляю портрети, але те, що заворожує погляд, це в більшій ступені це пейзажі. Щодо цих картин, фотокартин, мені найбільше подобається туман. Особисто сама я жодного разу в тумані не фотографувала, тому я більше люблю споглядати те, що не роблю я. Я оцінюю роботу з точки зору художності. Вона майже ідеальна. Олександр Нарожний – один з 20 майстрів, чиї роботи представлені на виставці. Чоловік почав фотографувати у 1980 році. Найчастіше знімає репортажі. Говорить, фотоапарат носить з собою щодня. Зйомки заздалегідь не готує. Не цілеспрямовано. Я не організовую свої роботи. Я перебуваю в ситуації і споглядаю за життям. І раптом бачу щось цікаве. Одразу виникає бажання зняти. Шукаю всі можливості, щоб це зробити, і щоб мені нічого не завадило. Спонтанно виконані і всі 4 роботи, які Олександр Нарожний представив на виставці «Південний альбом 2020». Одну з них автор зробив у поїзді. Треба так себе поводити просто у цих обставинах, щоб люди сприймали тебе як свого. Навіть, можливо, ще простіше, як меблі, щоб тебе не помічали. Незважаючи на те, що я високого зросту, я сиджу в притул. Ось руки людини. Ця рука від мене знаходиться ближче, ніж ваш мікрофон зараз. До цієї людини від мене відстань десь 1 метр і 20 сантиметрів. І ніхто мене не бачить. Виставку організовують 8-й рік поспіль. Цього разу представлено 52 роботи. Цьогоріч тут присутні твори не тільки професіоналів, членів Миколаївської спілки фотохудожників, але й роботи їх друзів-любителів. Вони різні за своїм рівнем. Фотографи, які мають європейські відзнаки, фотографи, які всеукраїнські відзнаки мають, і молоді. Така вона різнобарвна. Ірина Гузій говорить, виставка «Південний альбом 2020» не має єдиної тематики і має експериментальний характер. Триватиме вона місяць. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.